каннибалистика, баллистика, но скользко. Каннибалистика, буфы конкради, балалюбский Андрей, Бубатурина, кат, марно бити на глот. Його звали Петром Першим, він багато мандрував. Він і справді папер України ім'я вкрав. Був терор Голодомор, був совка затвор. Про братерство було дійсно багато казок, що на заднє подвір'я виносили мозок. Стільки минуло днів і ночей, але хіба що змінилось для країни моєї. Балістика, балістика, москальська канібалістика. Перша стіна – це захист від скла, а друга стіна – це нічка без сна. Годинник на стіні – це твій метроном. Замість Бога ППО від всього. Дві стіни – укриття шкаралупа життя. Твій слух, твій друг, твій страх, твій жах. Збиттячий приліт, тремтіння в руках. Щоб почув, щоб побачив заборонений контент. Стисну стрічку новин, завітає інтернет. Ти чекаєш на відбій, на тебе чекає смерть. На все добре пишеш ти зі своєї шпарини. Ти розумієш цей сюр, ти ж доросла людина. Балістика, балістика, москальська канібалістика. Балістика, балістика, москальська канібалістика.